Фінбар, що ти такого зробив? Я себе втратив. Дуже давно. Хіба святі спочатку не були грішниками? Сюжет нового кримінального трилера «На землі святих і грішних» розгортається 1974 року у Північній Ірландії, де вирують громадські протести. Терористи з Ірландської республіканської армії ховаються після скоєння чергового теракту у Белфасті. Вони очікували, що тут нікому не буде до них діла, але тільки не герою Ліама Нісона. Попри добродушну зовнішність і легку вдачу, чоловік впродовж багатьох років заробляв на життя тим, що вбивав людей. А нині планував піти на пенсію, передавши справи молодшому та завзятішому. Проте поява агресивних озброєних людей змушує його змінити плани. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з 18 січня. Спортивна драма «Залізний кіготь» ґрунтується на реальних подіях, історії родини фон Еріх, батька та п'яти його синів. Усі вони займалися реслінгом, боями. У 1980-х були на піку слави, але низка нещасть обірвала їхній тріумф. Назва фільму «Залізний кіготь» походить від прийому у боротьбі, який популяризували фон Еріхи. Зараз у ринзі активно виступають представники третього покоління цієї родини. Зйомки всіх боїв відбувались одним дублем зі справжніми глядачами. Що з цього вийшло, дивіться в кіно з 18 січня. Фантастична мелодрама «Бідолашні створіння», що вже збирає світові кінонагороди, виходить в український прокат 18 січня. Її сюжет розгортається навколо дивовижного експерименту. Доктору Годвіну Бакстеру, якого грає Віллем Дефо, привозять тіло вагітної. Він повертає її до життя, видаливши мозок жінки та замінивши його мозком ненародженої дитини. І дає ім'я цьому створінню Белла. А що відбуватиметься далі, дивіться у кіно вже від сьогодні. Yeah.